Привіт! Сьогодні ми завітаємо до неймовірного місця в самому серці Вінниччини – палац княгині Марії Щербатової у Немирові. Це справжній архітектурний шедевр, оточений дивовижним парком, де можна відчути атмосферу аристократичної розкоші минулих століть. Палац був збудований у 19 столітті і став символом вишуканого смаку та елегантності. Марія Щербатова, княгиня та власниця маєтку, перетворила це місце на справжній культурний центр. Вона часто приймала відомих діячів, митців і письменників, які були захоплені красою і атмосферою цього місця. Сам палац вражає своєю архітектурою. Величні колони, гармонійні фасади і чудова симетрія будівлі роблять його схожим на справжню казкову резиденцію. А навколо – прекрасний парк із рідкісними деревами, де можна прогулятися та насолодитися спокоєм природи. Кажуть, що княгиня Марія мала особливу любов до цього місця, і її дух досі присутній тут. За легендою, якщо прогулюватись парком під вечір, можна відчути легкий подих вітерця, який ніби переносить вас в іншу епоху – епоху балів, чарівних суконь і аристократичних інтриг. Тож, якщо ви шукаєте куточок спокою та історії з атмосферою старовинної розкоші, обов'язково завітайте до палацу Щербатової в Немирові. Це місце, яке не залишить вас байдужим.